Схожі долі та спільні переконання стали нагодою для знайомства родини Кемських та Ігоря Чайковського. Вони втратили сина на Майдані, він ледь не втратив свого на Донбасі. Та й сам дивом лишився в живих після Іловайського котла та полону у ДНРівців. 20 листопада вперше відбулась зустріч цих коростенців, які до минулорічних подій не мали нічого спільного, окрім батьківщини і любові до неї. Тамара Гаврилівна та Олександр Іванович живуть далі. Особливо не сподіваються, але чекають, що винних у смерті їхнього 32-річного сина буде покарано. Слідкують за новинами, шукають в інтернеті останні фото, відео з Майдану, де Сергій ще живий. Глядачі вперше мають можливість побачити кімнату Сергія Кемського, де батьки все залишили без змін. Все отак храниться, все так, як воно було. Я тільки время від времени відкриваю цей флакончик і просто отак запах моєго сина, от його туалетне, отак запах. Все. Тамара Гаврилівна наголосила, що не буде позбавлятись речей сина. Ось акуратно складений одяг, улюблені речі, книги. Показала мама Сергієві запонки для особливих подій, які молодий чоловік невідомо чи вдягав. Це робоче місце Сергія Кемського, його мобільний телефон, на який досі телефонують друзі. А за цим ноутбуком він працював багато років. Основний свій час він проводив за комп'ютером, тому що він писав ці статті, він їх відправляв газета «Українська правда», газета «День». Він ніколи від батьків не брав ні однієї копійки. На свої гроші, як він там що заробляв, він працював через Google, мав сайти на англомовну аудиторію, він їх посилав і в Америку, я не знаю, ще куди ті сайти, бо це я тоді дуже, як кажуть, не слідкувала за цим всім, тому що він весь час був в роботі. За освітою Сергій Кемський – політолог. На цю тематику і писав статті. Також писав вірші, перекладав з англійської. Допомагав по господарству рідним. Усі, хто знав молодого чоловіка, описують його як людину високого інтелекту, шляхетну і миролюбиву, але скромну і непримітну. У цьому він схожий на свого батька Олександра Івановича. Як я, мабуть, був молчаливим, його розговорити було трудно. Он тихо делал свою работу. Вот. И мы не всегда даже знали, что он там делает. Расспросишь, ой, папа, вот ты понимаешь, у тебя была своя работа, у меня своя работа. Ну, так, можешь что-то рассказать, туда-сюда. Батьки Сергія Кемського поділились, що їм були вкрай неприємні суперечки з приводу перейменування чи не перейменування однієї з вулиць міста на ім'я їхнього сина. Говорять, що їм нічого не потрібно, хотіли б лише, аби центральну площу зробили площею патріотів, на якій вшановували б не лише Сергія Кемського, а усіх героїв Коростенщини, ветеранів Великої Вітчизняної, ліквідаторів, учасників АТО. Понимаете, я не считаю, що це так важливо, там вулицю назвати, назвати. Вот это вот, что она сказала, что вот эта память, чтобы была обо всех. Вон мемориальная доска есть, понятно, что туда-сюда. Меморіальна дошка, яка віднині є на будинку, де мешкає родина Кемських, була встановлена за ініціативою коростенця Олександра Макаренка, який цього дня також прийшов у гості. Для нас це хоча б маленька якась, ну, толіка, яка зняла ту боль нашу, невиносимую боль, яка дійсно у нас є, і вона ніколи не убуде і не зникне, ця боль. Кемські поділились, що є у місті люди, прості коростенці, які підтримали їх тоді, рік назад, і продовжують це робити. Деякі стали друзями. Бути в таких стосунках запропонував і учасник АТО Ігор Чайковський. Этот человек мог спокойно себе жить, политологом, политолог закончил, вот очень хорошие слова, там, мог бы себе спокойно писать, там, получать деньги, делать рекламу, ну плевать на все, просто строить свою жизнь, а он даже жениться не успел, потому что мама очень красиво сказала, это очень правильно, потому что его семьей была Украина. Потому что он в первую очередь думал о своей стране. Мне импонирует этот человек. Поэтому я горжусь, что у меня такой земляк есть. Это моя гордость. Я буду своих детей воспитывать вот на вот этой истории, на этой исторической личности. Сергій Кемський – єдиний коростенець зі списку Небесної Сотні. Він був прихильником ненасильницького спротиву, пацифістом по натурі. Допомагав виносити поранених. Проте благі наміри не вберегли молодого чоловіка від снайперської кулі. Він загинув 20 лютого. Проте пам'ять про нього житиме у його статтях, віршах і в історії не лише нашого міста, а й держави.